Сама доля судила йому стати справжнім лицарем неба та зайняти гідне місце серед таких визначних легендарних асів, як Манфред фон Ріхтгофен, Рене Фонк, Франческо Баракка. Олександр Казаков. Слава Україні! Роки навчання уродженця Херсонської губернії проходили в стінах відомих в Російській імперії Воронезького кадетського корпусу та Єлисаветградського кавалерійського училища. Здавалося, саме в нестримній атаці кінноти він здобуде нагороди та почесті гідні справжнього захисника батьківщини. З початком Великої війни, так називають Першу світову, він спрямував свої погляди в безкрайнє, таємне для піонерів-авіаторів небо. Олександр Казаков ухвалює доленосне рішення. Розпочинає навчання в офіцерській повітроплавальній школі. 18 березня 1915-го світ сколихнувся від його зухвалого, проте сповненого мужності, відчайдушності та відваги маневру. Перед очима 40 тисяч німецьких та російських солдатів Олександр Казаков на своєму одномісному моноплані «Маран-Же» здійснив перший в історії успішний таран ворожого літака. Чудом залишився живим і неушкодженим. За цей подвиг його було нагороджено золотою георгіївською зброєю за хоробрість. Надалі нові перемоги над німецькими альбатросами, бранденбургами, фоккерами та рамплеами. Олександр Казаков став найрезультативнішим асом-винищувачем імперії із 17 повітряними перемогами. Георгіївський та Володимирівський хрести, три ордени Святої Анни, два Святого Станіслава. Британські нагороди за видатні заслуги, військовий хрест за видатні літунські заслуги. Французький орден почесного легіону та військовий хрест. Майор британських королівських військово-повітряних сил, командир білогвардійського авіаційного дивізіону. Олександр Казаков не зміг пережити жахливого торжества червоної більшовицької чуми. Поразки справи відновлення правової держави. Відмовився евакуюватися разом із бойовими побратимами до Великої Британії. І скінчив свої земні дні на полі для польотів 1 серпня 1919-го. Олександр Казаков. Слава Україні!